там просто мій брат. Валентина Чернова – студентка другого курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У виші дівчина вивчає економічні науки та цікавлять її і закони України. Про те, що в Миколаєві відбудеться така лекція, студентка дізналась від друзів. Та попри вихідний день, вирішила прийти. Економіка і, в принципі, право, вони поєднані надзвичайно щільно, і тому це потрібно. І я вважаю, що в політику повинні йти люди, які розуміються на основах саме законах, як потрібно, що потрібно народу, і також розуміти інші аспекти того, що ти робиш, в принципі. Валентина не відкидає можливості того, що колись стане політиком. Каже, якщо так станеться, розвиватиме економіку держави. Студентка переконана, кожна сучасна людина повинна знати закони. Я вважаю, що не потрібно знати всю Конституцію просто на пам'ять. Потрібно розуміти, що, де і як знайти, коли тобі це потрібно, і які закони можуть захищати твої права і надавати тобі їх, і як взагалі потрібно розглядати закони. Політтехнолог Катерина Коваль переконана, професія юрист найактуальніша в сьогоднішньому політикумі. Під час лекції вона пояснила студентам, чому це вкрай важливо, на її думку. Політик – це законотворець. Як може законотворець не бути юристом? Він має мати або команду професійну, яка дійсно юристи, не просто там людина з диплом, а яка буде юрист, яка буде законотворцем, яка буде правозахисником і яка дійсно буде аналітиком. Або в ідеалі це має бути народний депутат, саме законотворцем. Тому людина має розуміти, що вона робить. Тобто вона має не піаритись на своїй посаді, вона має розуміти хоча б, що вона робить і навіщо вона це робить. Під час лекції присутні могли почути про нюанси української політики від людини, яка знайома з цим особисто. Я буду розповідати, чи актуально молоді наразі йти в політику, чи варто їм туди йти. Я буду розказувати нюанси, які їм не розповідають на лекціях, на семінарах, а я буду розповідати з власного досвіду, тому як я вже казала, що юрист, котрий йде в політику, з чим він буде стикатись і взагалі з чим стикається молодь, з чим стикаються молоді жінки у політиці, зокрема, і взагалі, що наразі відбувається в політиці, скажімо так, без прикрас. Марафон лідерських якостей триває з вересня 2017 року. Лекцію «Юрист в політиці» анонсували не тільки для молоді, яка вивчає право, а для всіх спеціальностей. Чому ми реалізовуємо марафон лідерських якостей? Тому що я вважаю, що людина, яка хоче успіху, вона має в собі містити певну кількість лідерських якостей, щоб стати успішною людиною, щоб стати успішним управлінцем, політиком і так далі. Тобто, який шлях вона сама для себе обере. Подібні заходи на різні теми відбуваються раз на місяць. Слухачами можуть стати студенти всіх вищих навчальних закладів Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.